Вчора народні депутати підняли статус англійської мови. Тепер цією мовою мають володіти низка професій, представників низки професій. І от Інна Совсун, вона була міністром там освіти і науки України, вона так прям раділа, прям так обличчям це показувала. Дивна реакція народного депутата. Народний депутат була міністром колись освіти і науки України. Вона має знати, що в Україні, а там серед переліку професій є ректори університетів. Так от пані Совсун повинна знати, вона точно це знає, що в Україні перейменовують університети для того, щоб ректор, який вже був два терміни, залишався ще. У нас перейменованих багато таких університетів, зокрема педагогічний університет. Тобто два терміни, потім ще два терміни. Знаєте, все як в Російській Федерації. Там, тільки там мінялись, там хоча б хтось був між Путіним. А тут ні, просто давайте університет перейменуємо. А що? Я ж не був ректором у новому університеті перейменований. Далі. Потім був іспит на знання державної мови. Ви, напевно, знаєте. Скандалів було маса про те, що сертифікати продавались за неперевірену інформацію в одному з університетів національних. За 300 баксів можна було порішати питання сертифікату на знання української мови. Це той сертифікат, який обов'язковий при занятті державних посад і ректорів у тому числі. І реєстр, він чомусь доступний в інтернеті, ви можете подивитися, які люди. Я багатьох з них знаю, вони не то, що здати іспит не могли, вони не говорять українською мовою. Як вони могли здати українську мову на С1, а багатьох С2, ну, не маєш, крутий пацан позориться з сертифікатом С1, треба С2 максимальний. Так от, з іноземною, з англійською мовою, можливо, буде так само. Я не знаю, як ось пані народна депутатка буде боротися з ректорами, які під себе університети перейменовують. А тут якийсь сертифікат про англійську мову. Що жартуєте? І оце ми постійно варимося в тому, що ми відриваємо нашу реальність від того, що ми будуємо в своїх фантазіях. І коли ці фантазії будують народні депутати, які точно знають, що і як в країні відбувається, які є схематози, які є. І це не тільки в освіті, це ж в усіх сферах. І от поки ми будемо жити в такій реальності, от допоки все буде отак, як воно є. Ну і ви знаєте, ладно, не буду тут зайвого говорити, самі депутати могли би піти і публічно поздавати іспити, на які вони кидають людей. Але я особисто за англійську мову, я завжди був за англійську мову, все життя її вивчав. До речі, запрошуємо. У нас є школа англійської мови, опис, телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь, вивчайте мову, ви розумієте, без цього нікуди.